Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми раді вітати вас у нашій студії, у нашій теплій студії. Хоч на вулиці зима та морозна погода, але нам це не на заваді, оскільки наші таємні, такі приховані, такі теплі моменти, вмиті, вони дійсно наповнюють такі гарного настрою сповнені. Що ти можеш сказати, як взагалі твій настрій після Нового року? Я вважаю, що гарно. Він краще, до речі, можеш порівняти настрій, який був до Нового року чи після Нового року? Він краще. Знаю, що дуже багато людей, вони в очікуванні Нового року, вони наскільки витрачають свій настрій, наскільки вони виповнюються цим, переймаються цим клопотаннями, такими новорічними, такими, знаєш, там, турботами тощо, що Новий рік вони просто зустрічають також більш скромненько і просто-напросто якось не так бурно, як вони готувалися його відзначати. В тебе як це проходить? Проходить це майже так. Так само. Так само, тобто так. Довгі такі турботливі такі миті підготовки, і потім уже ти просто відпочиваєш, скажімо так, власне, у новорічну ніч і Різдвяну також. Як ти взагалі плануєш Новий рік? Як ти збираєш подарунки, готуєш відзначати Різдво? Як ти прикрашаєш будинки? Чи як ти створюєш новорічні такі моменти? Я прикрашаю свою кімнату гірляндами, я вішую шари, вішую різні прикраси новорічні. Ось. А як у інших країнах? Давай порівняємо. Там теж так само святкують Новий рік? Чи там якось інакше його відзначають? Ну так, повсюди прикрашають свої будинки, повсюди вулиці прикрашають. Це традиція. А чи знаєш ти, що не у всіх країнах навіть є ялинка вдома? Ні. Як ти відносишся до такого святкування Нового року, коли Новий рік за вікном, а в тебе замість ялинки якась там пальмочка, наприклад, якщо це брати до уваги жителів якихось певних островів? Чому би ні? Тобто для тебе це також прикольно, так? Так. Було б дійсно таке святкування Нового року у іншій країні, або взагалі створити святкування якоїсь певної країни у своїй країні, це було б також цікаво, так? Так. Експериментувати з образом, з Новим роком і взагалі з новорічним таким настроєм та святом. Ну а зараз ми хочемо переглянути наш наступний сюжет, як святкують Новий рік у інших країнах. Жителі США починають готуватися до Нового року вже з кінця листопада. Підготовка до цього свята ведеться одночасно з підготовкою до Різдва. Наприкінці листопада в Нью-Йорк привозять величезну ялинку і встановлюють її на Рокфеллер-Плаза. Подивитися на установку цієї лісової красуні збираються тисячі людей. Американці завжди дарують на Новий рік і Різдво багато подарунків, причому робити покупки починають вже на початку осені. Свої будинки і двори американці прикрашають вогнями, ставлять ялинки. На Новий рік у них прийнято готувати індичку. Ще американці п'ють традиційний напій – екнок. Це яєчно-винний коктейль з вершками. Подарунки американським дітям у це свято дарує Санта-Клаус. У будинок він приходить до дітей через трубу в каміні та залишає подарунки у шкарпетках, що підготувала малеча біля каміну. Новий рік у Швеції – це свято світла. В Україні перед Новим роком діти вибирають королеву світла – Лючію. Її наряджають в білу сукню, на голову надягають корону із запаленими свічками. Лючія приносить подарунки дітям і ласощі домашнім тваринам. У святкову ніч в будинках не гасне світло, вулиці яскраво освітлені. Ну, ось скільки цікавих таких моментів із святкування Нового року у інших країнах ми дізналися. Тож, я вважаю, що в нашій країні також, як ти думаєш, ми далеко не нижче знаходимося, святкуючи Новий рік. Як ти думаєш, в нашій країні, які такі традиції Нового року тобі найбільше подобається святкувати? Ой, це, мабуть... Можливо, святкування Різдва, колядки, щедрівки. Ну так, мені це подобається. Бо не у всіх країнах вони дотримуються цих. Так. Взагалі нема такого поняття. Тож я знаю, що ти ще хочеш поздоровити наших телеглядачів з минулими новорічними святами, з зимовими святами. Що ти хочеш їм побажати в цьому році, який ось наступив уже? Звісно, хочу побажати гарного настрою, хочу побажати їй щастя, щоб все було дуже добре. Ну, а також я приєднуюся до побажань. Звичайно, таки бажаю вам в цьому році, котрий наступив, файних емоцій, здорових вражень та дуже-дуже суперових таких подарунків щодня, щогодини та щомиті. Тож, до наступних зустрічей і не прощаємося. Далі на вас чекає наш мультфільм.